Це шоу «Денім Бізнес Кафе 3 в 1», рубрика «Fashion Icon», як завжди, Дар'я Шаповалова, Аня та Авдій. Авдій, привіт. Привіт. Ми сьогодні будемо говорити про твою улюблену тему, ти нам сповістив про це, про взуття, яке модно носити, і про молодіжне взуття. В общем, спортивна обувь. Так, скажемо. Це скейт терас, ліпони, кросовки і таке, де всі вони у нас сьогодні снікерси, в студії. Снікерси, якщо називати. Бачите, в нас багато всього і багато різних фотографій на нашому стенді. Давайте почнемо з вас. Ну, моя це улюблена тема. Ви взагалі в житті як використовуєте, крім того, щоб, наприклад, ти в студію сьогодні? Ну, це Хоган, це ж класика. Так, це я люблю. Насправді, чому всі люблять таке взуття? Тому що воно зручне. Ну, це по-перше, мені здається. Але я не можу сказати, що я б могла відмовитись від усіх інших видів взуття, крім спортивного. Я б не вижила лише зі спортивним взуттям. Я зізнаюся. Я тебя понимаю, потому что я вообще не люблю спортивную обувь. Вот. Но у меня, наверное, есть одни кроссовки, в которых я иногда бегаю. Но так, чтобы я хотела пойти себе купить конверсы, например, даже Валентина, то нет. Но хотя вот я видела кеды Шанель, они выглядели симпатично. Но, наверное, я то ли не молодежь, то ли это не моя любимая тема. Ні, ти молод. До речі, колись було модно ходити просто в класичному костюмі, одягати там білі кроссовки, тусуватись там в офісі і так далі. Ну, це дуже стильно виглядить. Дуже стильно виглядає. Але, знаєш, чоловікам це, ну, хлопцям це, мені ж здається, більш все ж таки пасує, тому що легше поєднати класичний одяг з якимось спортивним взуттям. Тобто це нормально, якщо б я в ресторан так теж прийшов з дівчиною? Це нормально. Ну, дивись, взагалі спортивне взуття, всі ці кросовки, вони спочатку виключно вироблялися для спорту, потім стали частиною повсякденного гардеробу. Так, до речі, пов'язано зі скейтерами, тому що от я скейтера, в мене є три десь пари взуття скейтерів, і я ніколи не катався на скейті, але, ну, купую постійно. Ну, наприклад, ось такий варіант, тобто виглядає не як спортивне абсолютно взуття, досить модне, але насправді це... Але якщо подивитися сюди, то ви розумієте, для чого це. Що підошва – це професійна. А як ти ставишся до... В нас багато сьогодні фотографій таких гламурних варіантів спортивного взуття від відомих брендів. От від відомих брендів мені дуже подобається. Тобто, якщо це робить Валентина з кружевом, або Ком де Гарсон... Но насчет полуконверсов, полукроссовок с каблуком, все, мне кажется, это, да, сверху, это просто модное издевательство. Ну, насправді, моду на спортивне взуття на підборах була, наскільки я знаю, така історія, американська стриптизерка, яка просто любила дуже... обожнювала свою пару старих... Конверсів, мабуть, так? І вона просто взяла прозорі підбори і причепила до своїх старих кросівок, і таким чином там вийшла... Дурний примір заразительний. Так, мені особисто не дуже подобається на підборах, але, в принципі, мені кажется, якщо дуже хочеться купити собі спортивну обувь для фешн-чоловіка, либо потрібно вибрати просто звичайні білі конверси, либо якусь обувь із колаборації. От, наприклад, як Givenchy робить конверси, які, от, коли Дом моди грає з цією найвідомішою моделлю конверсів, хоча я провела соцопрос, поки готувалась до ефіру, і всі мої друзі сказали, що конверси – це Coca-Cola. Ну, тобто, в тому сенсі, що є у всіх, і вже потрібно просто надевать кроссовки Nike, например. Ну, насправді, мені подобається інколи, хто як поєднує, і мені здається, в принципі, в спортивному взутті можна ходити на будь-які заходи. Ну, якщо це не благодійний якийсь вечір, де дуже суворий дрес-код. Так, мені кажется, якщо дрес-код дозволяє, то, в принципі, можна в будь-який момент надіти кеди, особливо, якщо вони якісь акуратненькі, не визиваючі, чорного цвіту. Тим більше, мені кажется, зараз в будь-якому магазині можна знайти кеди, да? Будь-то Louis Vuitton, Dolce & Gabbana, Manga, Topshop. Ну, тобто, ну, будь-яка марка одежди буде робити кеди. Да? Тим паче, що дуже багато ми там бачимо на показах відомих дизайнерів, коли поєднують абсолютно жіночні речі, навіть елегантні з кстати, очень красиво кедами. Смотрится. Например, платье в пол, да, белое, например, с кружевами. И там аккуратненько мы видим кеды тоже. Единственное, что я могу сказать, мне не дуже подобається, когда на девчатах хоть что-то такое дуже там велике, и они там просто, просто носят розмір. Не с сукнею там стильною, а я маю на увазі, знаете, просто там с джинсами, то с майкою. Мені здається, що цікаво гратися навпаки, коли поєднуєш спортивний стиль з чимось таким. Ну, покажи. Так, це мій розмір. Ще досить популярні стали останнім часом сліпони, так звані, які не розрізняють для дівчат, для хлопців. Унісекс. Ось такі. Як вам вони? Мені друзі сказали, що не можна такі носити. Чому? Саме тобі? Сказали, що не модно. Ні, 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 ні. В цілому, Сказали, що ні. Но а ви знаєте друзів Дар'ї Шаповалової? Ще круче, ніж сама Дар'я Шаповалова. Я думаю, так. Ну, не знаю. Я не заперечую цей тренд.
в мене нема особисто, в мене сліпонів, але інколи мені подобається. Мені подобається ось ця пара. Ну, це скоріше спортивний балет, ну, правильно? Так, це не сліпони. Так, ну. ні. Ви знаєте, така пара мені подобається. До речі, що ну, балетки теж скоро будуть носити хлопці. Знаєте чому? Тому що хлопці почали угі носити взимку, а тепер балетки вони будуть носити влітку. Можуть будете балетки. Я не одягну, вибачте, будь ласка. Ну, ну ти вже в кедах. Як тобі спортивні? Спортивні балетки? Я люблю класичні балетки, чесно. Ну, може бути, у мене просто другой стиль. Я уверена, что это тоже можно надеть модно, и у меня есть друзья, которые справляются с этим. Просто тебе уже 14. Ну, может быть, да. Тому... Но мне очень нравятся вот твои, например, Хоган. И я была как-то на презентации Карла Лагерфельда для Хогана, и он делал тоже на платформе кеды. И как бы в его исполнении это смотрелось, ну, более-менее. Ну, я, например, свои ці просто обожнюю, тому що дуже зручно. Ти якби і на підборах трішечки, так, все ж таки вище з моїм зростом. При цьому можна одягати будь-яку сукню, джинси, все що завгодно. Якщо зробити якісь підсумки, можу сказати, що взагалі мені це подобається тільки тому, що це, знаєте, як тема MTV. Воно все таке яскраве, чудове. Різнокольорове. У багато різного взуття можна знайти в магазинах Rider. Так. Тому шукайте і експериментуйте, напевно, зі своїм стилем, змішуйте. То що ж, це було шоу «День MTV» з НС-кафе «Три в одному». Всім па-па. Пока.